Він працює не лише за замовленням, а й за бажанням створити з металу витвір мистецтва. Сьогодні у нашій студії Олександр Безручко, коваль, і дещо приніс до нашої студії. Дуже рада бачити вас, пане Олександре. І ми сьогодні зможемо подивитись на ті роботи, невеличкі їх в студію, те, що ви змогли, те принесли. Я зараз ближче покажу ці роботи. Важка, дуже важка ця робота, але ж ми можемо дивитись на неї. Подивіться, який класний собака у нас тут представлений і зроблений з металу. Такий він гарний, з настроєм. Дуже подобаються мені роботи ваші, бо вони завжди несуть якусь краплинку чогось такого, позитиву. Да. Чому собака? Ну, тому що, як, от, скажімо, ну, в любой сім'ї є якийсь любимець, кошка, собака, попугай, ну, неважно. Тобто, це близько к человеку, ну, тобто, він зживається, і поэтому, если я что-то предлагаю, то это, ну, так, щоб человек понимал, то есть чувствовал. Ну, собака. Я дивлюсь, що тут і мавпочка є невеличка. Ну, теж а ближче. То не мавпочка, то, а не то, мавпочка? То мишка, мишка. Це мишка. О, дайте хоч гляну, хоч подивитися ближче. А, мишка, точно, це ж цього року, цьогорічна. Да. Цьогорічна мишка, подивіться, як класна дуже. Ну, так більше на крису, мабуть, так? З таким довгим ну, так, носиком. Год же ж ну, криси. Ну, криси, на крису криси, схожа. Да. І дуже цікава така в капелюсі, я думаю, що вона на вас схожа. Ну, трошки. Є? Це він? Чи це хлопчик? Да. Ось так. Були б сережки, да. Якби дівчинка, то ви б зробили якесь ототожнення. Метал різний. Тут я бачу, що використовуєте ви шматки різного металу. Да, в основному це відходи. Угу. Від чого залишаються у вас відходи? У мене, ну, вони як би не залишаються, я їх просто покупаю на металобрухті. А, з металобрухту можна робити такі да, класні да, вироби, нічого да, собі. Да, тому що я в основному, ну, як в стилі стимпанк стараюсь. Це просто от, ну, такі роботки, вони і так бувають, то есть більш складні. А метала, ну, то есть такі якісь речі, детальки, це все металобрухті. А метал, да, покупається просто полоса, там, лист, ну, в общем, обычный прокат. Ну, просто неймовірні роботи. До речі, мені дуже подобається, що ви знаходите ось такі елементи, потім зліпляєте все в цілу картину, і у вас виходить вже якийсь витвір мистецтва. Ну, насправді, є роботи такі от більш легші, такі за подачею, а є й складні. У вас є роботи з якоюсь ідеєю, так, зі змістом. Да. Я бачила багато ваших робіт, і я знаю, що можна зробити навіть висновок, що ви художник і не лише художник, ви такий ідейний художник, ви завжди хочете щось показати своєю роботою. Так от, з приводу стилю стимпанк, що там можна показати? Адже це сам по собі такий стиль, який вже визначає те, що там є. Це маленькі частинки чогось, які з'єднані в щось одне. Так, да, ну сам стиль, він предлагає, ну в смислі предполагає, що, тобто, це от, ну ми живемо в на таком, ну, сильном мире, в общем, с напряжением, постоянные стрессы у всех. И, ну, в каждом доме есть какие-то детали, неважно, там, дрель это, болгарка, стиральная машинка, тостер. В нем везде внутри есть механизмы. Когда это ломается, это обычно выкидывают. Ну, выкидывают, перерабатывается или как-то там, ну, по-любому. То есть я пытаюсь взять те механизмы, которые выкинули, ну, тобто на металобрухті, mm-hmm. дай дати їм вторую жизнь. Ну, це дуже класно. До речі, знаєте, от кажуть, що ті люди, які займаються таким от стилем, стимпанк, вони в голові мають стільки ідей різних, вони в них поєднуються так, як звичайна людина ніколи не зможе поєднати. Як може, наприклад, там, двигун потім виглядати, ну, там, не знаю, як обличчя чиєсь, так? Чи ще щось. Ну, тобто, насправді, ці ідеї якось вони повинні народжуватися. Як вони у вас в голові з'являються? Ну, у мене одразу, як би, ідея, тобто, основне, ну, як ви сказали, ідея, тобто, смисл. Тобто, я хочу щось виразити, да, внутрі. Ну, скажімо, та ж собачка. Так. Вот. И решил сделать это в стиле стимпанк, ну, как бы еще
и модно, и красиво, и еще, ну, для самообразования очень полезно. То так, есть я давайте же, ми зараз, тепер, бачите, я дивилась на неї, як на звичайного собаку, а тепер я розумію, що тут ще можна якось я беру, чомусь допустим, навчитись. Вирізаю кусочок, беру всякі підшипники, гаечки, там, трубочки, все це складываю. Так. Вот, у меня получается механизм в обравлении, но в то же время собака остается, ну, как бы, форма собака. То есть я не делаю из самих деталей, там, скажем, голову, такие важные части. Ну, можно сказать, в принципе, это слабовато. То есть настоящий бы мастер попробовал сделать. То есть есть люди, которые делают прямо из подшипников, ну, саму фигуру. Я тоже так, в принципе, пробовал. Но мне ближе, когда есть какой-то момент, как вам сказать, пластика материала, металл. Коли ми можемо відчути сам матеріал. Да. Тобто не тоді, коли ми беремо готове вже, що зробили, так? Да, а коли можна самому його доробити, допрацювати. А вуха були такі, чи ви їх потім нагріли і склепали? Ні, це ж все кусочки. Шматки, ага. То, що ви говорили, як от, типу, береш этот кусочок, этот, це дуже все просто показується. Вот. А що тут? Розкажіть, які тут деталі. Ну, от же ж, все видно. Да. Де ви взяли? Я взял каких-то кусочков, да, просто придал форму. То есть с этой стороны это мышка, с этой стороны непонятно что. Ну, то есть вот, обычно оно зашивается, но я как так. Ну, кажуть, що взагалі дуже добре залишати. Залишати, щоб видно було, з чого зроблено. То тоді, взагалі, тоді ця робота набуває ще більшої цінності. Ну, може бути, ні. На самом деле є культура таких вещей. То есть, если сзади зашито, то ти як, ну, мастер, як мастер, ти більше. А, ну це як вишивка, зі зворотнього боку починають дивитися. Так, якщо десь дирочки, як, ниточки торчать, це вже не то. Так, да. Так, ну тобто бачите, як стільки всього є. Ви принесли з собою ще ескізи. Це планується вже нова робота чи що? Так, да, це от я хотів, ну, заказали роботу, часи. От часи, це сам діаметр круга, це 90 сантиметрів, і кожна ця штучка по 30, ну, типу, метр 50, грубо говоря, в діаметрі. Так. Вот. І от по всім цим самим, то есть вони будуть на якійсь башті, я так розумію. Ну, то есть я ставити не буду, я роблю фігурки. І от, ну, основні... Дуже гарні. Да, а часи у них вже є. Тут є тварини, так? На кожну цифру тваринка якась. Ага. А це ж буде з литого? Ні-ні-ні, це будуть от такі от штучки. Такі будуть. 30 сантиметрів в діаметрі, да. І, як говориться, ну, це їхній... Предложение было от заказчика, и он же сказал, какие фигурки, на какой час. То есть я придумал только фигурки. Сама от образ, це от мені, ну, далі сказали, що ну так, а дивіться, якщо, наприклад, це, якщо так підходити вже як виконавець до роботи, це одна справа. А коли ви працюєте для себе особисто, чи з'являються у вас подібні ідеї? Чи може для особисто для себе хочеться чогось іншого? Ні, для себе я, звісно, хотів би іншого, тому що, ну, во-первых, такі вещи, вони, звісно, ну, приносят, так сказать, какое-то материальное, так сказать, удовлетворение. Ну и даже о проделанной работе, то есть вот я делал это, я могу сделать так, я могу сделать так. Но на самом деле для развития, ну, внутреннего развития, я должен делать работы сложнее. Ну, те, що подобається і хочеться вам. Да, так? Да, те, що буде відповідати вашим внутрішнім потребам. Да. А це що таке? От до чого ви намагаєтесь йти? Ну, это скульптура, это достаточно, ну, большие вещи, ну, скажем, в рост, в размер, если брать, да. Ну, не гигантоманьяк. Хочу в размере сделать, и у меня есть, ну, много идей, скажем, на предмет мир во всем мире. Ну, это такая тема вообще, то есть любовь, мир. Это у меня земной шар, ну, так чуть-чуть, скажем, верхушечка. И оттуда как вот... Вихрь такой, или листья, росток выдвигается, вырастает, и получается мужчина и женщина. И вот они друг друга приобнимают, у каждого по одной руке, а другие раскинуты, и у каждого по одному крылу, на двоих. Два крила. На двох два крила. Супер ідея. Оце зараз розповіли, хтось вже зробить. Та я жартую, насправді. Я жартую, знаєте, багато майстрів скаржаться на те, що десь ці ідеї з'явилися і... Вкрали, забрали. Ні, я ніколи не жалею, я завжди дарю свої ідеї. Потім, ну, більшою частиною, скажімо так, процентів на 60 мої ідеї просто, крім мене,
Ніхто не зробить. Але ж справді ідея може бути, але виконають її інші люди і виконають не так, як ви. Да, звісно ж. Да. Це правда. Давайте далі будемо дивитися, що тут у вас іще є у ваших ескізах. От, скажімо, да, був на Гагаріна проєкт. О, як гарно. Проєкт. От це стімпанк. На Гагаріна був проєкт, але він не пішов, тому що ну, люди як-то ну, не змогли вирішити якісь проблеми. Да. От ескіз залишився. Ескіз отакий. От. Ну, тут да. Бачимо теж така ж ідея. Я це глобус, ну трошки, скажімо, схоже, схоже. Да, это был магазин спортивный, так ну, сказать, вещей тут, разных, ага. Да. И поэтому вот как бы такая вот. Цікаво. До речі, з приводу такого оформлення магазинів, це взагалі, мені здається, у нас мало такого є, щоб можна було вітрини так таким чином оформлювати, але дуже цікава ідея, можна зробити так, як вам хочеться, так? Так, і так жалко, що нету, да. О, допустим, садово-парковий світильник. Ну, это тоже были как химера. Ну, ага. Я сам не люблю такие страшные какие-то вещи рисовать. Но, так. Но иногда просто... Але бачите, в парках, в якихось парках, коли це буде все тут да. горіти, да, да, і дві штуки буде, вдоль... буде непогано. Так, буде непогано виглядати. На вході, на лестнице, угу. Очень. Чи потім піддається метал корозії? Конечно. І як ви потім боретеся з цим? Чим обробляєте? Ну, я... Ну, лучше всего, конечно, цинкование. Холодное – это, так сказать, и хамерайтовские краски, то есть немецкие. Ну, угу. Это в лучшем варианте. Но на самом деле металл весь ржавеет. Как бы ни красили, каким бы хамерайтом, что бы вы ни делали, пройдет, ну, 3, ну, 5, ну, пускай больше, все равно это будет ржавчина. Поэтому, если какие-то большие вещи делаются, ну, скажем, в город делаешь скульптуру, ну, надо пытаться... подвести процесс так, чтобы это было толстое железо, ну, не меньше 5 миллиметров, скажем, угу. Ну и то толще, и оставлять это ржавое под замшу. То есть есть куча вариантов, когда оно смотрится вполне. Угу. И цвет, ну, как металла, скажем, живой. Или делать это из нержавейки, из титана, из цветного металла. Или делать дуже... это включениями, щоб угу. это было цветное. Да. Але ж, я не знаю, чи може місто, наприклад, замовляти такі, ну, я маю на увазі, от, використовувати таких талановитих людей для того, щоб можна було зробити скульптури подібні. Чи були у вас домовленості? Чи ви пропонували свої роботи і для того, щоб показати в місті, щоб люди могли ходити, дивитись і ну, надихатись вашою творчістю. Ну, було, да. От є на Серова гостиниця Рапопортовська, там аїсти трьохметрові на 16, ну, це саме. Це ваша робота? Це моя робота, да. Ну, я як не сам її робив, то есть я це нарисував, проєкт, все, і ми в групі зробили це командна робота, що вона велика. Угу. Потім я, скажімо так, іспитував себе і пытался понять, ну, вообще, производство кузнечное, ну, тонкости именно не изготовление, а хозяйственная позиция. Так. То есть, потому что раньше я был художник, и мне было все равно, откуда этот газ берется или проволока. То есть, вот они есть, я угу. работаю. А люди, это все, ну, вот. То есть, я к нему пошел и работал год. Это Бастион Михальченко есть такой. Угу. Костя, да. Угу. У нас в городе достаточно, ну, такой... Серьезный человек, да. Вот. И у него я целый год проработал. Я у него сделал за этот год 12 садово-парковых светильников. Ну, мне приходилось работать, ну, то есть от начала до конца самому, я тому, в принципе, и учился. Вот, кстати, работа вот эта, она одна из тех, что я ему сделал. Это ну, насправді, коли такі цікаві роботи з'являються десь у нашому місті, чи там ми можемо бачити, наприклад, в приватних колекціях, так, да. То це дуже добре, це так збагачує, насправді, і місто, і люди можуть подивитись, що це таке. Дуже цікаві роботи. У вас, пане Олександре, є якась така родзинка, яка вас відрізняє від інших майстрів. Завжди характер, завжди щось ви показуєте своїми роботами. Дуже цікаві. Ви за фахом майстер з і дерева, і художник, так? Тобто, насправді, у вас я прикладник. Да, так, є можливість працювати з різними матеріалами, але ви обрали для себе метал. Це найлегший спосіб. Потому что из дерева, из камня или из кости это было бы и дольше, ну и другой парк инструментов, и вообще все. Это самое быстрое, я ленивый.
Це швидко робиться. Ну, я б не сказала, бо насправді багато дуже роботи треба вкласти. Ідею, і щоб ідея втілилася у життя. Мені дуже шкода думати про те, що цей собака може потім покритись іржою. Чи ви зверху його чимось може покрити? Щоб можна потім... лаком. Ні, якщо це висить в поміщенні, то можна сказати без срока, тобто літ ну, на 10, там, якщо не сильно влажно, хватить. В бані. 10 років вистачить? Да. Ага, да. Якщо буде вологе приміщення, то, мабуть, швидко зіпсується така робота. Да. А ще давайте подивимось на ці ескізи. К этой собачке, вот ескіз. То есть, в принципі, а ось так вона виглядала з самого початку? Да, я делаю ескіз і, в принципі, процентів на 80 завжди стараюсь виконати согласно ескізу. Ну, то есть, характер, настроєння. Характер передати. Да. Дуже гарна собака. Да. А вот тут котик. А я дивлюсь, а що, чи собачка, хто це? А, собака, собака. Ігрушку держить. А, тримає. Так, ну дивіться, давайте ближче подивимось. Дуже класна робота. Собака з іграшкою котик. Ну, це взагалі цікава дуже ідея. Ваші жаби, це вже така візитівка, які різні, мають різний характер. І ось ці жаби дивляться одна на одну. Є такі роботи теж серед ваших робіт. Чи з жабами ви далі продовжуєте працювати, малюєте? Бо вони такі у вас дуже класні. Жаби, да, ну всі, в принципі, от, ну я, як мені сказали, от ти анімаліст. Ну, скажем так, я, в принципі, і людей можу. Но мені ближче, тому що кожен чоловік, він все-таки, як я раніше говорив, переносить частичку себе в якусь, от, ну, то есть, животне, это, вони не врут, не зворачуються, ну, то есть, вони прямі, ну, вони чисті, да, так, да, вони да, такі, які не чекають чогось поганого, а якщо чекають, то десь, може, будуть ховатися. Да, і доставляють в основному ну, радість, поэтому положительна, так сказати, реакція у любого чоловіка. То все ж тварин ви більше зображуєте. Да, ну, давайте да. ще подивимось. Залишається тут два ваших ескізи. Подивимось, що тут є. О, тут багато всього. Да, это я пытаюсь сейчас рисовать. У меня есть один человек знакомый, заказал. Вот он хочет оформить, то есть у него там типа дома. Йому треба вивіски, все в стилі Аліси, чешишки, кот. А, це я дивлюсь, бачу, що тут є. Да. А давайте ще оцю подивимось. І можемо тут ще впізнати тих наших улюблених героїв. Добре, що можна це все зображувати. Бачите, я думаю, що колись у вас буде настрій, натхнення і можливості все зробити для себе і розвиватися таким чином, робити більше, більше і більше. Звісно, що така потокова робота, яка постійно з'являється, це дуже добре для майстра. Але коли він може працювати і для себе також, то тоді ця робота залишається в нього, лише його, і він може потім її показувати. Я вам бажаю творчості, більше натхнення, ну і здоров'я, звісно ж. Ну, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин. Хорошо.